Судове засідання розпочалося о 10:20. На стороні позивача, 5-річного Рената Хасана, який відвідує 20-й садок у Тернополі, мати Анна Хасан та її адвокат Ростислав Небельський. Відповідачі – представники управління освіти і науки Тернопільської міськради, методист Тернопільського комунального методичного центру Андрій Вівчар, директор дошкільного закладу номер 20 Марія Босюк, головний інспектор з дошкільної освіти міськради Ірина Антонюк і представник міської ради, юрисконсульт управління правового забезпечення міськради Олена Олійник. Анна Хасан пояснює причини позову до суду. 7 червня 2018 року. Ми прийшли в садочок номер 20, де навчається мій син. Нас не пропустила вихователька до навчання. Тому що є наказ від управління освіти, що дітей, які не прописані в місті Тернополі, за оплату 1215 плюс харчування нам сказали не допускати, що вихователі будуть платити за це, якщо ми не будемо оплачувати ті кошти. Директор дитячого садочка номер 20 Марія Босюк відповідає Анні Хасан. Якщо би я давала наказ не приймати дітей, які згідно того наказу мають платити, нас 14 дітей. Це не одна Анна Андріївна, це багато. Це якби я зібрала всіх вихователів і сказала, завтра не приймаємо, бо вони не хочуть платити. З кожним батьком було проведено розмову і запитувалося, які перспективи хто має. І ніхто нічого ще їм не казав, їм просто довели до відома, що може таке бути. Після наказу ми запитували всіх батьків, питали, чи вони будуть заключати договір. Анна Андріївна відмовилася. Суд вислуховує позицію відповідача, представника управління освіти і науки міськради Андрія Вівчара. Даним рішенням була пропозиція іншим об'єднаним територіальним громадам заключити договори з міською радою щодо дітей, які проживають і зареєстровані в тих громадах, і сплачувати за них. Частина громад здійснила це своє право, заключила договори. Частина громад, зокрема Іванівська громада, відмовилась заключати такий договір. Головний інспектор з дошкільної освіти міськради Ірина Антонюк, представник відповідача, озвучує свою позицію. На сьогоднішній день в дошкільних навчальних закладах навчається 653 дитини з територіальних громад. І тільки 248 дітей відносяться до територіальних громад, які на сьогоднішній день не дали ніякої відповіді про укладання договорів. На чому я хочу закцентувати увагу, що ці діти відвідують дошкільний заклад, і поки вони не уклали договори, до речі, з тих 248 дітей, 200 батьків уклали вже договори і відвідують дошкільний заклад відповідно до договору про надання послуг. Представник відповідача, юрисконсульт управління правового забезпечення міськради Олена Олійник у залі суду каже, що вважає наказ про оплату за навчання дітей без тернопільської реєстрації у садочках міста законним. Оскаржений наказ є законним, права позивача жодним чином не порушені, зокрема, конституційні права на доступ до дошкільної освіти не порушені також, оскільки Конституція встановлює загальні норми, а вже практичні конкретні шляхи реалізації визначаються саме законними та іншими нормативно-правовими актами, серед яких є реформоване освітнє законодавство, нормами якого і ми обґрунтовували нашу позицію, а також на підставі чого був виданий як і оскаржений наказ, так і сесійне рішення міської ради, яке передувало і слугувало видачею управлінням освіти цього наказу. Адвокат Анни Хасан Ростислав Небельський просить суд скасувати рішення. Ваша честь, прошу захистити інтереси дитини. Це дуже важливо для держави. Все. О 13-й годині суддя Тернопільського окружного адміністративного суду Надія Дерек зачитує рішення. Визнати протиправним та нечинним наказ управління освіти і науки Тернопільської міської ради номер 261 від 3.07.18 року про встановлення плати за надання послуг у закладах дошкільної освіти для батьків дітей, яких не зареєстровані у місті Тернополі. З даного часу ніхто не може стягувати плату за перебування дітей в садках, а з часу, коли 8-й апеляційний адміністративний суд, у разі, якщо міська рада чи управління освіти і науки пред'явить апеляцію, розгляне цю справу, то тоді ми можемо взагалі говорити про зобов'язання управління освіти і науки повернути ці кошти, які були сплачені батькам, які уклали договори. Богдана Сарабун, Оксана Галіяш, новини.